Здоров'я бажаю, шановне панство. Хочу з вами поділитися думками трошки. Зараз чекаю на Лесі Українки, центральний госпіталь. Побратима вирішує свої питання по своїм болячкам. Таке питання до вас. Як ви думаєте, скільки часу потрібно стройовій частині, військової частини якоїсь, щоб надіслати вам документи на, для отримання пенсії? Ну, в моєму випадку, так як я інвалід другої групи по результатам бойових дій, це військова пенсія. Питання на засипочку. Скільки часу? Мені ще не відомо, скільки пройшло 5 місяців від мого звільнення. Я звільнився в кінці 23-го року. Під Авдіївкою чекав практично місяць на звільнення. І тільки через 5 місяців зараз прислали мені форму 6. Після 3 запитів від ТЦК, від центру комплектування. Форму 6, яку повинні були давати при звільненні. Через 5 місяців прислали. А інші папери, які потрібні для оформлення пенсії, ну, не шлють. Не дивлячись на 3 запити від ТЦК. Для того, щоб ви були в курсі, після запиту ТЦК у стройової частини є місяць на обробку даних і для того, щоб вони прислали документи. 3 запити, їм похуй. Чому похуй? Та тому, що тут в цій країні багато кому чого похуй. Тому що їх, бляді, ніхто не наказує за це. Тому що вони сидять в теплих містечках і не воюють, ненавидять солдат, роблять якісь гадості. Ну, невміняємо люди, і, мені кажуть, дуже хворі на голову. Ну, тому що пояснити по-іншому, те, як вони роблять, це, ну, неможливо. Ось так. Так що, якщо ви десь там по телевізору, по марафону дивитись, як тут все у нас відноситься до ветеранів, як все працює, які вони молодці, як вони наводять порядки. Це все піздєж. Це піздєж. Ця влада може тільки красти гроші, я так розумію, блядь, на будівництві. І не тільки доріг, а й на фортифікаційних спорудах. А навести порядки вони не можуть. Не можуть. Або не хочуть. А щодо стройової, да, частина А4028. Ну, зрозуміло, що це я так не залишу. Мало того, що по попереднім виступленням частини я подав вже документи до суду. Чекайте, хлопчики, дівчата. І тут я не залишу. Ми ще їм напам'ятаємо, як вони піздили гроші на солдата. Є докази. А як, ну, просто дивіться на передку військовим, всі знають, платиться сотка. Ну, чи платилася. З нашого батальйону з цієї сотки знімали з кожного по 1500. Да, по 1500. Ми не отримували 1000, сотку ми отримували 98500. Ну, не знаю, що вони там мотивували, чим, мабуть, налоги, податки з нас знімали. Це незаконно, зрозуміло. Дивіться, 3 місяці платилася така сума, і куди ці гроші ділися, невідомо. Ну, закон сохранення енергії, якщо где-то щось убавилось, то десь у когось, у якоїсь бляді щось десь прибавилось, правда? Надо рифа, даримося до цих. Потім, як вияснилось, у нас цілий рік ніхто не сплачував пенсійний фонд за бійців.
хлопцям, які воюють і зараз служать, це легко перевірити. Вас можуть найобувати точно так же. Заходьте в дію, беріть там справку по вашим податкам, там форма 5, здається. В реальному часі воно зразу прийде. І побачите, платить ваша частина за вас чи ні, чи може економити собі на безбідну життя за границею. Тому що наш побратим, який в 14-му воював, перевірив, за весь той час, що він воював, тоді ніхто нічого не сплатив, ці гроші були просто спіжені. А в пенсійному фонді приходиш, кажеш, я охуєнний бойовик, я воював, а вони кажуть, а податків немає, ви для нас ніхто, де ви були це все время, йдіть нахуй. Так що отакі. Частина бойова, хлопці, красавці. Наш батальйон тримав лінію оборони 14 кілометрів, батальйон. Нас потім змінила бригада і просрали там багато чого. Отак от. А при штабі шакали, і, сука, як по нормальній житті віздять, переживали. Вони думають, що саме хитро виєбане і всіх, значить, как колобок, на дома убежим. Не, блядь, не те времена, ребята. Вы можете, блядь, бегать, но все равно добегаетесь. Понимаете? Дурных немає. Всі про всіх все знають. Каждый получит по заслугам обязательно. Обязательно. Ну и дивлячись, яка буде влада. Ця чи інша. Ви не для мене всі говнюки. Я анархіст. Воюємо ми не за владу, ви знаєте, чи в даному випадку воював я, а за свої сім'ї, за свої погляди. Так що, а погляди мої такі, що блядей треба наказувати, тому що вони, ну, вони не лічаться, розумієте? Їх треба або переводити в якийсь інший ранг, щоб вони людям нормально не робили гадості. Ну, якось так, думки. Трошки злий. Вибачте, про французьку мову мою, але є, що є. Те, що є, то і кажу. Знімочки, так, фраза. Ось, так що, про пригоди подальше розкажу через 3 дні. Спливає термін мого звернення на гарячу лінію Міністерства оборони по цьому безпреділу наших криз, штабних шакалів, як солдати їх називають. Шакали, ви вже розумієте, за що їх називають шакали. От. А потім буду ставити вас в курсі діла, що робимо далі. Одну заяву в суд я вже подав на те, що вони не платили мені виплати, коли мене з передової забрали з інфарктом в лікарню. Вони кажуть, що я був не прямо в окопах. Похуй, де я був. Я був під БР-кою і був на той території, де ви, суки, теж отримали сотку, ніхуя не робили. Гніди, бля. Що вже я від вас ніяк не залежу, ребята, блядь, ну. Що ви робите, хуй його знає? Ви що думаєте, що ви вічно жити будете? Такое. Мысли вслух, пробачте. Трошки поділився, стало легше. Всім людям доброї волі, привіт. Слава Україні, ми обов'язково переможемо. Честь маю. Тримайтесь. Шановна паства, вітаю. Обіцяв дати звіт насчет епопеї, блядь. Висилки документів ветерану війни другої групи інвалідності від частини після звернення до Міністерства оборони. Даю звіт. Міністерство оборони, пройшло місяць, ніякої відповіді, такі ж, як і страйова частина. Буду робити демарш. Значить, дивіться, в мене є нагороди, є грамоти. Я анархіст, ви знаєте, воював я за родину, за свої
Ну, за те, що я бачив, як то нам треба жити. Будемо робити демарш. Значить, завтра я порву грамоту від Тарнавського, яка в мене є за заслуги мої перед батьківщиною. Далі буду рвати грамоти від командира батальйону. Потім закінчиться тим, що я викину золотий хрест солдатський. Ну, як до нас відносяться, так і ми відносимося до цієї влади. Блять, дивіться, от. От таке відношення до наших захисників. Ну, рахуємо. Тарнавського... буде порвана грамота. Хлопці це попалили ще під Авдіївкою. Тому що знали, що вони нами управляють. Це влада, яка не любить людей, які з нею борються. Розумієте? Ну, була слабина, я чомусь тримав ці бумажки, як якусь нагороду. Ну, яка це в пізду нагорода? Грамота. Так. Похлопать по плечу, блядь. Пацанов по лавину нету живих. Вони, сука, мені документи дають на отримання пенсії, блядь. Вони, блядь, із мене. Короче, хули вам говорить? Короче, завтра будемо... рвати грамоти від командувача направлення за заслуги. І далі підемо. Дійдемо до Золотого Хреста. Може, у вас совість проявиться, якщо у вас, блядь, бойові бойці, блядь, розвідчики, блядь, знищують свої нагороди, тому що ви, сука, нас в хуй не ставите. Очніть, гніди, блядь. Ненавижу, блядь. Ненавижу гнід, блядь, які зараз засіли в цій державі і кажуть, що вони стараються для цього народу щось зробити, блядь. Ще, блядь, дуже цікаво, як мене просрали цю війну в перші три дні. При розмінованих дорогах і про... які власні до сих пор, блядь. Честь маю.